Гуманітарний вантаж, доставлений трьома літаками – це намети, ковдри, спальні мішки та теплий одяг. Крім того, європейські партнери привезли для постраждалих обігрівачі та генератори. Як наголосив європейський комісар з гуманітарної допомоги і управління у кризових ситуаціях Христос Теліанідес, у Дніпропетровську допомога буде доставлена в Україну іще і наземним шляхом. Загалом буде надано 85 тонн гуманітарної допомоги. Це лише мала частина допомоги, що вже пропонується Європейським Союзом і його країнами-членами, зокрема урядами Австрії, Данії, Естонії, Фінляндії, Франції, Німеччини, Латвії, Польщі, Словенії. Це приклад колективної дії Європейського Союзу. Колективної дії Європейського Союзу. Об'єднання наших ресурсів і нашого досвіду, щоб допомогти тим, хто в біді. І мені дуже приємно, що сьогодні на цій церемонії до мене приєдналися представники урядів Австрії, Франції, Німеччини, Данії і Польщі. Даніш, Френш, Герман. Єврокомісар повідомив, що Європейська комісія готова надати додаткові 15 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Вона покриє базові потреби тих, хто цього найбільше потребує у Маріуполі та інших регіонах, уражених конфліктом. Потреби внутрішньопереміщених осіб, а також тих, хто збирається повертатися назад додому. Кошти виділяються на такі речі першої необхідності, як укриття, продовольство, вода, медичний догляд та теплий одяг. Нині вже є понад 1,5 мільйона переселенців і біженців. Ще більше людей потерпають від конфлікту. Вони стикнулися з серйозними нестатками і потребують негайної допомоги. Вони потребують медичної допомоги, опалення, коштів. У них немає навіть найнеобхіднішого. Керівники Дніпропетровського краю подякували європейським партнерам за підтримку і запевнили, гуманітарна допомога дійде до кожного, хто її потребує. Коли ми відчуваємо цей дух солідарності, це дає і нам додаткові сили вирішити ті проблеми, з якими ми стикнулися і з яких ми навіть раніше не могли собі уявити, що ми з цим стикнемося. Хочу запевнити, що кожний предмет гуманітарної допомоги дійде до людини, до людей, які дійсно потребують цієї допомоги. Жителі мирні страдають від незаконних вооружених формувань і від російської агресії. Ми робимо все, щоб життя людей облегчити. І я хочу вас завірити, що Донбас – це Україна, Україна – Європа. Ми зробимо все для того, щоб наступив мир в нашій країні. Розповсюдити гуманітарну допомогу українцям допомагатимуть партнери Офісу з координації гуманітарної допомоги Європейської комісії при ООН, активісти Червоного Хреста та неурядові організації спільно з представниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій.